Поліцейські перекрили канал переправлення жінок за кордон у трудове рабство. Організували та налагодили протиправну діяльність жителька Подільського району. Правопорушниці повідомили про підозру. За скоєний її загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Під час проведення загальноєвропейської операції з боротьби з торгівлею людьми оперативники управління міграційної поліції разом зі слідчими слідчого управління Головного управління національної поліції в Одеській області та працівниками Головного оперативно-розшукового відділу 26-го прикордонного загону припинили та задокументували протиправну діяльність 56-річної жінки. Поліцейські встановили, що з метою особистого збагачення правопорушниця завербувала двох жінок віком 33 та 40 років, які мали вади в психічному розвитку та перебували у скрутному матеріальному становищі. Зловмисниця задурила їм голови байками про поїздку нібито на екскурсію і обманом вивезла їх до однієї з країн Європейського Союзу. За кордоном, використовуючи погрози, матеріальну і іншу залежність, вона змушувала потерпілих працювати в одному із житлових комплексів. Одну – доглядальницею за двома хворими людьми, а другу – прибиральницею. Крім того, для ще більш свого збагачення зловмисниця встигла оформити на одну із жінок матеріальну допомогу, що призначається для громадян України, які були змушені покинути територію своєї держави. На цьому етапі злочинної діяльності поліцейські затримали правопорушницю. Згідно з чинним законодавством, правопорушниці загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Поліцейські перекрили канал переправлення жінок за кордон у трудове рабство. Під час проведення загальноєвропейської операції з боротьби з торгівлею людьми правоохоронці припинили та задокументували протиправну діяльність 56-річної жительки Одещини. Поліцейські встановили, що з метою особистого збагачення правопорушниця завербувала двох жінок, які перебували у скрутному матеріальному становищі. Зловмисниця обманом вивезла їх до однієї з країн Європейського Союзу, де, використовуючи погрози, матеріальну та іншу залежність, змушувала жінок працювати. Одну – доглядальницею за хворими людьми, а другу – прибиральницею. Крім того, для ще більшого свого збагачення зловмисниця встигла оформити на одну із потерпілих матеріальну допомогу, що призначається для громадян України. Зловмисницю слідчі затримали в процесуальному порядку та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили їй про підозру у переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації, з використанням обману та уразливого стану потерпілого, зокрема і повторно. Цей злочин кваліфіковано за частиною 1 та частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років за конфіскацію майна або без такої. Слідство триває.